Продовжуємо випуск. Недільні школи в Україні працювали здавна, адже їх мета – виховувати майбутнє покоління на основі християнських цінностей та доносити їх у цікавій та доступній для них формі. На цих вихідних розпочала свою роботу недільна школа при соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Я би хотів, дорогі во Христі, браті і сестри, любі діти, наголосити, що кожна добра справа починається з молитви. І зараз ми молитовно, спільними устами, спільним серцем попросимо Господа Бога, щоб благословив нас на цю добру справу, на відкриття нашої недільної школи. Боже, очисти нас, грішники, помили нас! Боже, очисти нас, грішники, помили нас! Боже, очисти нас, грішники, помили нас! Благослови, владико, на відправлення молитви перед початком навчання! Звернуть увагу!